На даний час у нас вакциновано більше 50% населення. Доброго дня. Мене звуть Ізюмська Олена Вікторівна. Я працюю генеральним директором Троїцького центру сімейної медицини. Також являюсь тут сімейним лікарем. По-перше, треба зателефонувати на реєстратуру. В реєстратурі підкажуть, куди звернутися, або там же за телефоном нададуть необхідні роз'яснення. Або можна зв'язатися зі своїм сімейним лікарем. Так, ви знаєте, я вважаю, що варто цій категорії людей вакцинуватися, тому що ці люди більш вразливі. Вразливі в якому сенсі? У них вже якісь сформовані вікові захворювання, захворювання супутні, ускладнення цих захворювань. Ну, вони будуть більш вразливіші до інфекції. Якщо вони вакцинуються, то це буде захист. Вакцинуватися – це медики, освітяни, військовослужбовці, держслужбовці, соціальні працівники, МНС, СБУ – це ті, які найперші повинні пройти вакцинацію. Ви знаєте, 12+, 12 у нас ще не вакцинувалися, така, напевне, когорта 12-16, ці не вакцинувалися. Але діти-підлітки 16-17 у нас вакцинуються. Ви знаєте, це треба вирішувати з сімейним лікарем індивідуально по кожному пацієнту. За всіх однозначно сказати неможливо. Так, звертається. Але таким пацієнтам я раджу приймати рішення за участі онколога. В нас в амбулаторії працює три пункти щеплення. Це Троїцька амбулаторія, Привільська амбулаторія, Тимунівська амбулаторія. Також ми здійснюємо виїзди по селам. Люди збираються на якомусь ФАПі, це може бути 20, 30, 40 чоловік. І наш лікар з медсестрою, які отримали сертифікати вакцинації, по вакцинації, виїжджають туди і вакцинують людей. Виїзди у нас в середньому 1-2 рази на тиждень. В нашій громаді проблем взагалі немає. Вакцин вистачає, вакцини різні. Людина, яка хоче, вирішила вакцинуватися, має право вибрати, якою вакциною хоче вакцинуватися саме вона. І, як я вже говорила, якщо це якесь віддалене село, то ми робимо туди виїзди. Тобто проблем з вакцинацією населення у нас немає.